Пошкоджена вивіска магазину та сусідньої аптеки, закопчені жалюзі та сходи, обірвані дроти. Такі наслідки пожежі, яка сталася тут вночі. Десь 4-ї години ночі був скоєний підпал одного з наших приміщень, біля якого ми знаходимося. Зловмисник облив якимось там жидкістю, не знаю, чи то бензин був, чи солярка, відповідно облив вхідну зону нашого магазину і підпалив, після чого втік. Відповідно, відеофіксація на цей момент є. На камері відеоспостереження видно, як хтось обливає магазин невідомою речовиною, згодом запалює сірник. Замить фасад супермаркету «Алма» у вогні. Попередня правова кваліфікація – це спроба умисного пошкодження майна. Тобто там буде частина 2 статті 15, частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Вилучили з місця події всі речові докази, їх буде відправлено на експертизу, яка, власне, і встановить причини загорання. Збитки поки не встановлені, однак за попередніми підрахунками відновлення фасаду та вивісок обійдеться не в $1000 США. Треба міняти і вивіску, відповідно, треба міняти, можливо, якщо не допоможе вичистити вхідну зону, то й ролети, які закриваються на ніч і здаються на охорону магазину. Відповідно, да, декілька тисяч доларів. На аптеку, якщо ви бачите, вивіска поряд із нашою вивіскою, вона теж стоїть, я думаю, десь 1,5-2 тисячі доларів, можливо, більше, не можу конкретно сказати. Наразі триває слідство, тож хто винний у підпалі, з'ясовують правоохоронці.